Як і всі, ми будували плани на 2022 рік, але в один день все перекреслилось. Поки військові тримали оборону на фронті, команда міністерства вела битву в інформаційному та культурному просторі. Завдяки активній співпраці МКІП з міжнародними партнерами запроваджено санкції проти Росії в сфері медіа та культури. 9 російських пропагандистських телеканалів відключено в Європейському Союзі. Понад 100 великих міжнародних організацій та іноземних закладів культури відмовилися від співпраці з росіянами. Проведено понад 1000 культурно-мистецьких акцій та заходів в світі на підтримку України. Понад 100 російських діячів культури та пропагандистів потрапили в санкційний список України. Понад 2500 культурних проєктів реалізовано за кордоном для представлення українського мистецтва. Понад 120 тонн гуманітарної допомоги через наш штаб порятунку спадщини було доставлено в більш ніж 230 музеїв та бібліотек України. Створено платформу та кампанію по збору коштів на об'єкти культурної спадщини, що постраждали чи були зруйновані через російську агресію. Випущено більше 50 прем'єр та концертних програм в українських театрах та мистецьких колективах. З перших днів війни запрацював цілодобовий інформаційний марафон «Єдині новини UA разом», що об'єднав провідні національні телеканали, які під час війни виконують свою ефективну роль інформаційного щита. Елемент культури приготування українського борщу внесено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, що потребує негайної охорони. До 150-річчя Соломії Крушельницької створено сайт про життя і творчість української оперної діви. До 300-річного ювілею з дня народження Григорія Сковороди в Національному центрі «Український дім» відкрили виставку «Світ Сковороди». Підготовлено та подано до комітету ЮНЕСКО номінаційне досьє для включення історичного центру Одеси до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО за прискореною процедурою. А четвертий форум «Креативна Україна» зібрав урядовців з України, Литви та Польщі, народних депутатів, українських та закордонних експертів, креативних підприємців, митців, аби ми могли проговорити роль креативних індустрій у визвольній війні України та їх внеску в перемогу. Евакуйовано сотні тисяч експонатів з музеїв та заповідників в безпечні місця. Зафіксовано пошкодження понад 1100 об'єктів культурної інфраструктури в Україні внаслідок російської агресії. Українські книжкові полички представлені в бібліотеках 20 країн світу і сотні тисяч екземплярів українських книг доставлено нашим біженцям. І це тільки частина із того, що ми зробили. Велику роль відіграли митці, які брали участь у цій війні за ідентичність як на сцені, так і безпосередньо на фронті. Дехто волонтерив, дехто збирав неймовірні суми, виступаючи в різних куточках землі. Хтось вів просвітницьку діяльність, знайомлячи світ з нашою культурою, а хтось підіймав бойовий дух бійців в найгарячіших точках. Але були і ті, чиє рішення було змінити мікрофон на зброю, на сцену, на окопи. В дверях уже видніється 2023. І попри всі труднощі, ми залишаємось сильними та будемо плани на наступний рік, аби розвивати нашу культуру тут, в Україні та за її межами. І кожен з нас бачить Україну. В 2023 році я хочу бачити Україну переможницею. Я бачу перемогу України над російськими загарбниками, яка об'єднає навколо себе увесь вільний цивілізований світ. Я хочу бачити Україну креативною і сильною, а також такою, яка вшановує своїх героїв, завдяки яким ця країна сильна. Я хочу бачити Україну у 2023 році мирною та процвітаючою. Я хочу бачити перемогу України, щасливі обличчя. Я хочу, щоб ми з вами запалювали свічки тільки на свята і дні народження. І щоб ми знову навчилися мріяти. Дорогі друзі, ми обов'язково переможемо, а значить в новому році Україна буде знову вільна і щаслива. Ми будемо сяяти на весь світ, я в це вірю. Люблю вас, ваша Джамала, з прийдешніми святами. Я бачу Україну в 2023 році свідомою. Я бачу, що все більше і більше людей починають розуміти важливість вкладу кожного в перемогу і починають його робити. Дорога наша Україна, рідний український народ, мирного тобі неба у новому році. Віримо в нашу перемогу, віримо в наш народ, віримо в нашу армію. Наступного року я бачу Україну дуже сильною, трансформаційною, молодою та незалежною і обов'язково вільною. Хочу бачити Україну доступною, прозорою і зручною державою у смартфоні. Я вірю, що наступний рік – рік перемоги, рік миру.
Так само я переконаний, що Україна стане світовим лідером для задання трендів в сфері культури і креативних індустрій. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава Збройним силам! Слава Збройним силам України! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ!